Вперше в історії України екс-президента визнали державним зрадником. Суд, який тривав 20 місяців, виніс вирок Віктору Януковичу – 13 років тюрми. Його президентство не задалося з перших хвилин. І потім доля інколи дуже нетактовно натякала йому, що нічим хорошим цей етап його життя не закінчиться. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка. Долю не проведеш, навіть маючи величезне